Про футбольні заслуги Олександра Руги згадує його товариш Анатолій Бурдейний. Останній сам колись був завзятим футбольним гравцем. З ювіляром вони знайомі з дитинства. Старий приятель показує фотографії Олександра Руги та його юних вихованців. Згадує також і про їх дитячі роки. Олександр Дмитрович Руга – це мій один із самих перших моїх друзів. Ми з ним дружимо з 1944 року, з дня освободження Одеси. Олександр Дмитрович всегда был вожаком, он был постарше чуть-чуть нас, поэтому он был как бы вожаком всего нашего переулка. Як вже згадано, у дитинстві Олександр Руга був вожаком всіх хлопців на вулиці. Тоді ж у дитинстві почалися і успіхи у спорті. Ставши дорослим, ювеляр грав за команди «Металург», «Піщовик» і всім відомий «Чорноморець». Згадують Олександра Ругу і як талановитого тренера. Был он прекраснейшим тренером, который выходили на поле потом игроки, половина команды «Черноморец» – это были его воспитанники. Он должен был получить, допустим, его воспитанник Сергей Жарков стал чемпионом мира среди юношей. Только вот за него он должен был получить, по идее, заслуженного тренера СССР. Вот, но получили другие, а он получил там грамоту по поводу этого. Ювілей Олександра Руги 85 років співпав з іншою важливою датою у житті колишнього футболіста – 60 років подружнього життя. На фото вони зовсім молоді – жінка Зінаїда, сам Олександр Руга та дочка Олена. Тож друзі привітали його з подвійним ювілеєм. Я желаю їм здоров'я, благополуччя, успіхів і так далі, і так далі, і так далі. Я хочу його поздравити з такою замечательною датою, дуже весомою. Он очень хорошо играл в футбол, был предан футболу и душой, и телом. Любил и играл довольно уверенно, играл защитником правым. Он был мощного телосложения, быстрый, ловкий. И после этого он очень добросовестно, успешно работал в школе Олимпийского резерва «Черноморец». Ще один товариш ювіляра – Всеволод Мирошниченко. Його ще 10-річним хлопчиком Олександр Руга побачив на спортивному майданчику і помітив його футбольні здібності. Запросив професійно займатися спортом і відтак дав путівку у життя. Всеволод досяг звання майстра спорту з футболу. Він в дуже вищій степені порядочний чоловік, дуже добрий, дуже відзивчивий. Ну, це, мені здається, врожденне качество. Він независливий і він безумно предан футболу. Ми приєднуємось до привітань Олександра Руги з ювілеєм. З найкращими побажаннями – Олена Логінова, Андрій Волков. Факти.